Вітаю вас, шановна громада. Ви дивитесь, чим живе область на телеканалі Миколаїв. Для вас сьогодні працює Віолетта Артюнян. І сьогодні у мене в гостях Анатолій Філімонов, голова Веселинівської райдержадміністрації, а також перший заступник голови Веселинівської райдержадміністрації Анджеліна Дрозд. Вітаю вас сьогодні у нас в гостях. Сьогодні ми будемо говорити про Веселинівський район, які є проблеми, які є успіхи. Тож залишайтеся з нами. До вас перше питання. Ви вже не перший рік на посаді голови райдержадміністрації Веселинівського району. Ви пам'ятаєте, як це було в 14-му, в 15-му, в 16-му роках. Коли ви прийшли на посаду, як було і що стало з вашим приходом? Розкажіть нам, будь ласка. У квітні 14-му році я був призначений президентом на посаду голови Веселинівської райдержадміністрації. Ну і перше питання, яке в мене впало, я почав відвідувати центральну районну лікарню, освіту. І мене дуже вразило, коли на даний час навіть в школах не було туалетів для дітей. Оце що було. І одразу приступив займатися, як кажуть, проблемами освіти, проблемами лікарні. В першу чергу почну з лікарні, так як в нас медицина на Веселинівщині дуже, буду сказати, в такому жахливому стані. В зв'язку з чим, тому що немає лікарів-фахівців дуже багато. При запрошенні ми писали листи всі медичні інститути. Перше питання всі задавали житло. І з цього часу я одразу приступив займатися цим питанням, як вирішити питання проблеми житла. Було винесено на сесію, у нас був адмінбудівля первинного центру. Ми її, коротше, первинний центр був на території відокремлений від центральної районної лікарні. Це окремо опалення, окремо штат і все остальне. Ми прийшли до такого, що на території лікарні було неврологічне відділення. Ми його зробили поточний ремонт, відремонтували і перевели весь первинний центр туди. Кабінети там стали просторні, ну і для реєстратура велика, все, люди не копляться, як в цьому зданні були в адмінбудівлі. Потім винесено було питання на сесію, ми цю будівлю передали для житло для медиків. Другої сесії перевели її з нежитлової в житлову, кошти виділили на проєкт 38 тисяч, заказали проєкт. І процедура дуже була довга, знаєте, сьогодні як бюрократичні є такі у нас фахівці, які подумали по проєкту, що там 3,8 мільйона, і це вони вже подумали, що нам держава дала кошти на ці, ну, з держави не рубля, нам немає на це житло. Ми сугубо сьогодні робимо навіть демонтаж, монтаж стін згідно проєкту. Ні одного рубля ні з району, ні з державного бюджету не вложено. Всі кошти надали. Спонсори, товаровиробники, одноосібники, небайдужі люди. І сьогодні йде процедура. Буде в цій адмінбудівлі 8 квартир. 4 квартири трьохкімнатні, 4 двохкімнатні. Це сугубо будуть тільки квартири для медиків. І коли вже в нас пройде перший етап, буде видно, що є квартири, остануться тільки внутрішні комунікації, ми тоді вже практично знову почнемо працювати з інститутами, показувати, запрошувати. Навіть я і вже сьогодні попереджаю, що хто приїде, ми навіть кошти заплатимо, щоб людина приїхала, молоді, ми запрошуємо практично, ведемо мову за молодих фахівців, щоб люди вже приїхали, ніби молоді, ми з ними заключимо договори, що він повинен мінімум 10 років пропрацювати на Веселинівщині лікарем. Тоді квартира залишається за ним, ну, 100%, щоб не було, приїхали на рік, уїхали, приватизували, продали, і проблемних питань немає. Другий етап ми почав я відвідувати всю освіту. Об'їхав всі школи. Практично 80% в школах вікон енергозберігаючих не було. Холодно, двері, все це таке було питання. Тож, як кажуть, закатили рукава, підключили бізнес, що з районного бюджету, що з сільських рад. Проведена робота була дуже велика з депутатським корпусом сільських рад, щоб вони теж йшли на співфінансування, допомагали всім на територіях своїх шкіл. І так помаленьку пішов процес. Начали міняти вікна, утепляти будівлі. Потім ми приступили заміну котлів. Ми вже на даний час за 3 роки замінили 6 котлів. В цьому році буквально закінчуємо велика школа, де в наступному році плануємо, вона буде опорна школа, це Широколанівська. Ми на протязі цих 3 років за час моєї роботи до 1 мільйона гривень туди вже було вложено. Це
заміна вікон не зберігаючись, заміна системи опалення. Сьогодні ми закінчуємо, будуємо там котельню, переводимо на тверде паливо. Чого переводимо? Тому що газ, говорю відкрито, некачественний, кошти, щочек крутиться, кошти летять. Сьогодні ми це все обрахували, де ми поміняли сьогодні, не розберігаючи такі котли, вони дають ефект. І в цих школах, як взяти Варюшинська школа, Новосвітлівська, Токарівська, Порічанська, де ми вже замінили і поставили котли, ну, ви зрозумієте, коли через 30 хвилин на обратки 90 градусів на котлу, то зрозуміло, що в школі тепло. А в таких школах, оце де газові кубрики, широкілан були, діти практично 11-12, максимум 14 градусів, що ми могли нагнати. Це холодно для дітей і соромно для нас, для влади, коли живемо в 21 столітті, щоб діти мерзли. І ми практично це питання все вже вирішили. В цьому році три котла замінили. Практично з трьох шкіл, в двох школах ми паралельно в котельнях були міста, ми спланували, поставили додаткові котли. Ті ми теж не вибираємо на всякий випадок, як воно буде. А в цій школі не було котельні, ми її збудували, накрили. Сьогодні закінчується там заміна де-труб. І практично теж школа, яка планується бути опорною, буде опалення і буде все нормально. І так продовжимо етап. Сьогодні у нас вже Ставківська школа опорна. Ми практично на протязі двох тижнів будуть замінені всі двері першого поверху. Так як, ну, зрозумієте, школам 40-50 років, ніхто туди ніяких вложень не робив. А для дітей ми повинні все зробити. І на даний час сьогодні в нас в кожній школі є вже санітарні узли. Мені не соромно їхати в любе село, а то можете представити, дітки 6 років і ходять на вулицю незрозуміло куди. Зима і все остальне. Отак працюємо. Я розумію, що за цей період вашої роботи було зроблено дуже багато чого. І з вашої розповіді я зрозуміла, що ви ставите акцент на освіті і на медицині. Є і інші галузі, і, наприклад, таке питання, як процес децентралізації. Цей процес займає майже всі галузі життя району. Як цей процес триває у вас? Які є проблеми, які є вже успіхи? Ну, на протязі двох років була проведена така робота. Постійно відвідував всі сільські ради, збирав громади, депутатський корпус, пояснював, роз'яснював. Ну і практично така думка була в мене, що ми поміняємо просто названня район на громада. Ми йшли по перспективному плану, один район, одна громада. Да. Ну і коли вже питання було, як кажуть, йти до виборів, до заключення цього етапу, сільські ради не спрацювали. І спрацювало тільки ми, які могли, об'єднати вокруг селища Веселиново і ще 4 сільські ради. І в нас сьогодні вийшло 50 на 50. 50% населення в АТГ, 50% залишилось в районі. Ну, виходить, 9 сільських рад – це район, і одна АТГ з 5, виходить, ОТГ, з 5, з 3 сільських і 2 селищних рад, виходить, ОТГ в нас. Ну і так сьогодні співпрацюють, держава їм допомагає. Надіємося, робота проводиться на перспективу. Ну, на даний час не можу сказати 100%, що процес йде, вроді би, як на один район, одна громада. Ну, в цьому плані працюємо. І... Який у вас стан доріг? Бо дороги – це питання проблемне у будь-якому районі, і це проблема не голів районних адміністрацій, це проблема просто наша з вами, проблема людей, які користуються цими дорогами, проблема держави. Який стан у вас? Які плануються зміни? Ну, стан доріг, скажу відкрито, в 2014 році дуже був у незадовільному стані. Тож підтримки для нас не було. Ми і кошти взяти, навіть пройшли 16-й рік, ми зібрали 1 000 000 коштів, 500 тисяч з районного бюджету, то допомогли сільські ради. І так, в зв'язку з великими змінами з керівників служби автомобільних доріг, вони їх міняли, не зрозуміло чому. І так ті кошти ми не використали і повернули назад в сільські ради. Ну, ми на це, як кажуть, на них не дивилися своїми силами, опять веду до чого, підключили бізнес. У нас дуже є хороші керівники, які дбають за свої громади,
за своїх людей, тому що люди їм поздавали паї, такі як Бідний Валерій Вікторович, Гасюк Анатолій Петрович, Гапчук, Янковський, Горбатенко, які працюють, йдуть на співпрацю, допомагають громаді. І ми за кошти їхні, вони і щебінь допомагали райду, і ГСМом, і ОЦМом, всі які матеріали, ми більш-менш дороги ремонтуємо. В цьому році теж в нас удар був практично на дороги державного значення Р-55 і Т-1506, і плюс дороги місцевого значення. Ми в цьому році відремонтували 12 кілометрів в сторону Новосвітлівки, 2 кілометри відремонтував сугубо за свої кошти товаровиробник, це Бідний Валерій Вікторович, 10 кілометрів відремонтував в сторону Катеринки Гасюк Анатолій Петрович, 3 кілометри новий керівник совхоза Виноградна долина Суровцев Володимир Олексійович. І так працюємо. Використано кошти вже за 9 місяців 5,5 мільйонів. Це 5,100 кошти держава надала на ямковий ремонт. Не поточного, не капітального ми не робили, тільки ямковий ремонт ремонтуємо. І 400 тисяч – це кошти місцеві, які працювала філія Веселинівський райавтодор на прямі договори. І на даний час теж в нас, вже скажу відкрито, з 28 квітня на рахунку в казначействі лежить 1,030 мільйон. Кошти ми зібрали. І опять проблемні питання. Мені дуже жахливо, я сьогодні навіть їхав до вас, і ти піднімав всіх, і депутатів обласних, і керівництво, службу автомобільних доріг. Вони проводять, я скажу, необ'єктивно ці тендери. Зрозуміло, з моєї точки зору, так, що підбирають незрозуміло кого туди. А на даний час ми сьогодні самі шукаємо вже субпідрядника, щоб хто часу залишилось 2-3 тижні. Погоди не буде, не буде. І тоді мені буде соромно опять ці 1,030 мільйон повернути людям. А 1,030 мільйон, воно мало йти на співфінансування, але співфінансування немає. Ми навіть згодні за свої цих 1,030 мільйон, що ми зібрали, у нас треба 250 тисяч на дороги Р-55 державного значення. Є такі об'єкти, які треба негайно зробити сплошну. І плюс 6 кілометрів на дорогі Т-1506. Тож 780 тисяч кошти є. Ми їх зібрали. Максимально, що там не вистачає, як кажуть, бізнес співпрацює, допоможе. Ну, максимально до осені ми повинні, це проблема сьогодні у нас, дороги до осені підправити. І плюс закінчити систему опалення Широколанівській, щоб ми з 15 жовтня, як воно це буде, друг похолодання, ми приступили до опалення. Оце такі сьогодні нагальні питання, які... Процес іде, і це не може не радити. Так, так, так. Анджеліна Васильівна, ви на посаді заступника... На посаді заступника вже не перший рік, вже майже 15 років, і ви володієте ситуацією в районі не менше, ніж голова ваш. Скажіть, будь ласка, чи є необхідність, була необхідність в цьому році закривати школи, не закривати певні медичні структури? Яка ситуація на сьогоднішній день у цих важливих структурах? Ми на протязі майже 3 років піднімали питання, аналізували ситуацію, яка складається в районі стосовно мережі освітньої і закладів охорони здоров'я. Стосовно закладів охорони здоров'я питання не піднімалося. У нас структура фельдшерсько-акушерських пунктів, сільських лікарняних амбулаторій залишилася на рівні, 20 років воно не змінювалося. А питання ставилося стосовно діяльності загальноосвітніх закладів. Ми бачимо, що на території району катастрофічно зменшується кількість дітей, народжуваність зменшується, і кількість дітей, які ходять в школи, наповнюваність класів дуже мала. На сьогоднішній день, проаналізувавши ситуацію по нашим школам, у нас 3 школи, які мають по 9 учнів наявності. І ми піднімали питання про те, щоб залишити школи... Перший, четвертий клас залишати, а ті, що 9-річки, наприклад, у нас є можливість, є транспорт для того, щоб підвезти до більш масових шкіл, щоб люди, вірніше діти, навчалися в соціумі, вони могли спілкуватися, отримували достойну освіту. У цьому році ми зробили опорний заклад в Ставківської загальноосвітній школі. І навколо цієї школи є села, де в нас, от, наприклад, Федорівка, де 9 учнів, Штукар, де 9 учнів. Ми пропонували сьогодні батькам, що давайте ми ваших дітей підвеземо, тому що автобус у нас ходить і в Олексіївку, і Штукаря возить дітей в дитячий садочок, також в Ставківську школу
возять дітей, які ходять до 9-го, до 10-го класу, так само і Федорівка. Але сьогодні ми, ну, скажімо так, не чинять опір, але сьогодні десь не розуміють і батьки, і вчителі, які працюють в цих загальноосвітніх школах. Ми розуміємо, що це і робочі місця, але всім педагогічним працівникам, які мають фаховий рівень, ми пропонували роботи у цих школах, наприклад, щоб вони перейшли і читали свої предмети. Але на сьогоднішній день депутатський корпус і громада не підтримують ці рішення, і ми жодної школи не закрили. Ми лише понизили ступінь штукарської школи, там 9 учнів входить в 1-4 класи. І зрозуміло, що це 9 учнів, тобто там 2 учні, 3 учні в класі, і повинна бути індивідуальна форма навчання. Індивідуальна форма навчання не передбачає того, щоб дитина отримала певен рівень знань і на подалі могла розвиватися і отримувати в подальшому і вищу освіту. На сьогоднішній день поки це питання залишається. Хочу сказати, стосовно децентралізації, піднімали питання, у нас утворилася одна об'єднана територіальна громада, і вона утворилася на базі нашого селища Веселиново. У нас багаточисельна школа, це Веселинівська, в неї до 800 учнів, і велика школа в Токарівці, це Колосівська школа. І зрозуміло, що наша кількість учнів була 2,5 тисячі. Зараз в районі залишилося 1041 учень, це ті, що в районі, і до 1500-1400 залишилося в ОТГ. В нас при ОТГ створено свій відділ освіти, тобто вони працюють із своїми дитячими садочками, зі своїми школами. Ми, відповідно, працює наш районний відділ освіти, працює із своїми школами. Дещо на сьогоднішній день питання, об'єднана територіальна громада сьогодні, як попередньо говорив голова адміністрації, отримує фінансовий ресурс від держави. Вони отримують інвестиційні кошти, тобто можуть вкладати і робити, ну, капітальні вкладення. А район сьогодні залишився лише на своїх коштах. Зрозуміло, що держава дає державну субвенцію освітню, дає державну субвенцію медичну, але, наприклад, освітня субвенція йде на заробітну плату педагогічним працівникам. На сьогоднішній день наші педагогічні працівники забезпечені, заробітну плату ми зможемо виплатити. Але у нас залишається також не педагогічний персонал, це наші і кочегари, це наші і прибиральники службових приміщень, і сторожари, ну всі інші, що не відносяться до педагогів, скажімо так. І дані кошти ми повинні вилучити із районного бюджету. Якщо подивитися на базу оподаткування, то сьогодні об'єднана територіальна громада також отримала фінансовий ресурс від податку з доходів фізичних осіб. І окрім того, як вона селищна, зрозуміло, на базі селища утворилася, то вона отримує всі податки, та й податок на землю, і акцизний податок. Тобто вона більш фінансово спроможна, чим районний бюджет. Районний бюджет має одне, ну, на 90% джерело – це податок з доходів фізичних осіб. І така ситуація, що всі установи, організації знаходяться в селищі Веселиново. От, наприклад, навіть та районна державна адміністрація, ми сплачуємо податок з доходів фізичних осіб об'єднаній територіальній громаді. На території селища Веселиново працює центр первинно-медико-санітарної допомоги, працює центральна районна лікарня. І цей податок з доходів фізичних осіб йде в дохід об'єднаної територіальної громади. Тобто у нас залишається податок з доходів фізичних осіб, які залишились за межами, тобто, наприклад, у нас там Покровська, Велюшинська, Широколанівська, Кубрятська, Новосвітлівська, Подільська, сільські ради Ставківська, то лише той прибутковий податок іде нам до районного бюджету. Дуже багато проблемних питань. От сьогодні голова адміністрації говорив про те, що розпочали роботи по заміні опалення в школах, переходимо на альтернативні види. Це на тверде паливо. Зараз розглядається питання, щоб замінити тверде паливо, наприклад, не замінити, а в доповнення використовувати і пілети. І сьогодні, маючи оцей фінансовий ресурс, ми включаємося по бюджетному кодексу, ми долучаємо доходи сільських та селищних рад. Хочу сказати, що приймаються програми соціально-економічного розвитку як в районі, так і в сільських радах. Фінансовий ресурс сільські ради сьогодні, вони більш фінансово спроможні, тому що
Та бюджетна сфера, яка в них сьогодні на утриманні, це їхні дитячі садочки, але районний бюджет також їм дає фінансовий ресурс, субвенцію на утримання дитячих садочків. Вони підкріплюють своїм фінансовим ресурсом. У них залишилися будинки культури, які вони фінансують. Ну і, звісно, у них благоустрій населених пунктів. В цьому році у нас сільські ради дають кошти на харчування дітей в школах. Вони дають кошти на підвіз учнів. У цьому році у нас працював наш табір «Веселинка». Він розташований в мальовничому нашому селі Варюшино. Там річка, там сосновий ліс. І в цьому році ми більше 125 дітей оздоровили в таборі «Веселинка». Кожна сільська рада виділила фінансовий ресурс, придбали путівки. ОТГ також приймала участь в цьому проєкті, скажімо так. І в нас за останні 5 років це саме масове була кількість дітей оздоровлено в нашому таборі «Веселинка». Зараз розпочаті роботи, проводяться ремонтні роботи в даному таборі, тому що були лише за останні 10 років замінені двері, а приміщення потребують вкладень. І зараз у нас сільські ради виділили кошти, там міняються поли, там міняються криші. І ми бачимо, що сьогодні оця наша громада і ОТГ, і громада, яка залишилася в районі, вони переймаються проблемами населення і проблемами жителів Веселинівщини. Сьогодні всі почали приміняти енергоефективні заходи. Уже міняються вікна, міняються двері, міняються криші. І коли ми їдемо і бачимо бюджетну нашу сферу, то дуже приємно бачити якісь зміни на позитив. В країні третій рік іде війна. І я хочу сказати, що в оці страшні роки незалежності нашої держави люди фінансово спроможніші, чим були в ті роки, коли не було цієї, скажімо так, проблеми в країні. Ми побачили, як люди почали підтримувати один одного. Категорія, як учасники антитерористичної операції, у нас не залишаються поза увагою. Дуже багато людей зараз звертаються за допомогою, і сільські ради, і районний бюджет, і соціальні служби не залишають поза увагою цієї категорії. Я вже так переключилася. Дякую, да, дуже багато чого розповіли. Пане Анатолію, я думаю, що з таким першим заступником у вас все вдасться і стільки всього ще попереду. Я бажаю вам успіхів. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє? Бо за ці 3 роки дуже багато чого зробили, ви розказали. Я розумію, що у вас процес триває, у вас дуже живий район. Які плани на майбутнє? Що плануєте ще встигнути, ще зробити? Ну, плани на майбутнє, у нас дуже багато планів. Ну, в першу чергу, треба, щоб плани виконувати, виконувати бюджет. У нас дуже великий сьогодні ще є резерв. Сьогодні наша комісія, неодноразово ми виїжджаємо по всіх сільських радах, і ми знаходимо дуже багато фінансових ресурсів, які не допрацьовують сільські депутати, сільські голови. Я розумію людей всіх. Люди сьогодні вже не ті, які були раніше. Люди всі хочуть вже жити більш-менш нормально, щоб була якась цивілізація, і дороги, і в садиках, щоб було, і в школах красиво, да? І будинки культури. Ми сьогодні, навіть, кстати, в селі Новосідлівка, будинок культури в них згорів 20 років назад. Не було. І ми з будівлі бувшої амбулаторії сьогодні там робимо силами бюджету сільської ради, силами товаровиробників, небайдужих людей. Ми десь, я думаю, через місяць відкриємо хороший будинок культури для села. І це в першу чергу молодіж. Не буде, не потрібно де ходити, чим займатися, буде ходити, відпочивати, гуртки. Сьогодні там вже керівник є новий. І планують якісь гуртки, все, щоб село жило і процвітало. І так ми у плані дуже багато. В плані перевести всі котельні на слідуючий рік на економні, на пілети. Сьогодні ми плануємо, як заступник казав, вже заказали пробу перших пілетів. З 15 жовтня запустимо опалення. Якщо воно дасть ефект економний по ціні, зрозуміло, що вже ми сьогодні бачимо, чи вугілля 3,5 і вище, чи пілети 2400. І так, як фахівці кажуть, що результат той самий, ще лучший, то ми плануємо всі школи району перевести з газу цього, будемо говорити, я так сказав, цього, бо тому що це не газ. Сьогодні всі люди це бачать і всі, кожен дома ощутив. Ціна росте, газ некачественний, ефекту немає. Плюс дороги. Ми на 18-й рік будемо забивати тільки з бюджету району 1 мільйон. Плюс з кожним сільським головою
15 жовтня буде колегія, нарада, буде проводитися робота, щоб всі при плануванні бюджету максимально, хто скільки може, заключити теж під'їзд до населених пунктів. Треба відремонтувати. Так, на капітальний ремонт коштів у нас не хватить. Ну, поточний ямковий ремонт можна сьогодні відремонтувати. Якщо з кожним роком, ми на протязі 3 років щось робимо. Угу. І видно результат, що як не є, їхати можна. Дякую вам, дякую за приємну розмову. Бажаю вам успіхів, нехай всі плани на майбутнє у вас вдасться. І нехай буде підтримка. Підтримка громади, нехай всі розуміють, що робиться це для них. І все ж таки поважають вашу роботу. Адже без поваги один одного у нас нічого не вдасться. Я вам бажаю успіхів. Я нагадаю, дякую, що ви дивились програму «Чим живе область». Для вас працювала Віолетта Рутюнян. І сьогодні у мене в гостях був Філімонов Анатолій Вадимович, голова Веселинівської райдержадміністрації, а також перший заступник голови райдержадміністрації Веселинівського району Дрозд Анжеліна Васильівна. Ви дивились телеканал «Миколаїв». Залишайтеся з нами. До зустрічі.